Наполегливість проявлено у міжнародному проєкті «Четверті наукові пікніки у місті Тернопіль. Вагомий внесок у розвиток науки та освіти Тернопілля». Дипломом нагороджується Степан Макар. Віталій Стасюк. Віталій Романів. Назар Парубій. Софія Туркот. Олегу Кушлаку. Тарасу Назаревичу. Юрію Лещишину. Андрію Чубатому. Андрію Матвійчуку. Василю Стрижко. Андрію Луцику. Володимиру Наконечному. Роману Гребеню. Олегу Ковальчуку. Поверніть всі отак. Отак. Всі. Всі.